Всеукраїнське свято богатирської сили на призи пам'яті Івана Піддубного відбудеться цієї суботи на Чорнобаївщині. На учасників та гостей чекає надзвичайно насичена програма. Окрім турніру з греко-римської боротьби, будуть інші масові заходи. Виступлять майстри східних єдиноборств «Білий лотос», представники спортивних клубів «Вікінг» і «Черкаські богатирі». Буде тут і людина Мураха Денис Гончаров разом з командою майстрів-віртуозів екстремальних вправ з гирями. Нікого не залишить байдужими шоу «Найсильніша людина свята 2021» та змагання з гирьового спорту. А ще виставки продажі виробів майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Дитяча розважальна зона, ярмарок гостинців від сільських громад, концерти, фейерверки, дискотека.